У студії нашого телеканалу гості. Нині на екскурсію завітали слухачі першої медіашколи. Вікторія – одна із них. У майбутньому дівчина прагне стати журналісткою чи телеведучою. Власне, цей образ нинішня школярка змогла примірити у нашій студії. Я дуже люблю говорити, відверто кажучи, і хочу доносити якусь цікаву інформацію до людей. І завдяки цій школі дійсно вдалося отримати дуже багато нових знань з медіасфери. Ми здобули знання про те, як вести свій блог, як збирати свою цільову аудиторію. Люб'язно відкриває свої двері для молоді телеканал не вперше. Тут завжди раді новому подиху, який приносять амбітні і вмотивовані юні хмельничани. Ба більше, тут вони можуть не тільки ознайомитися із роботою професіоналів, а й стати частиною, реалізовувати власні проекти. Хоча б двоє-троє з них залишилися і робили би якусь, наприклад, передачу розслідування чи передачу, де викривали якісь там корупційні і так далі схеми, їм це під силу. І для нас ми отримали б хороший якісний продукт. Я так думаю, що зважаючи на нашу матеріальну базу і технічну, і творчу, ми можемо це робити. І разом з тим би вони отримали досвід неоцінений. Журналісти, блогери, громадські діячі, фотографи і бібліотекарі – представники усіх цих професій дружно допомагали молодим хмельничанам освоїти ази сучасних систем комунікації. Також ми запрошували ютуб-блогерів, інста-блогерів, як працювати правильно в Фейсбуку, як розгадати його скрипти та технології і вивести свої пости на перші чарти в хрониках друзів та знайомих. І крім того, ми запрошували професійного фотографа, який розповість, як краще побудувати цю візуальну картинку. Такі знання обов'язково знадобляться у подальшій роботі молодим громадським активістам, що прагнуть змінити цей світ. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.